А, добрий день. 28 липня для ТВ. О, відвідування трошки краще, але плачевно. Ніхто не хоче займатися. Всі займаються плаванням, дайвінгом. Всі там ще загорають. Літо, пора отдиха, відпустки. А ми будемо тут тренуватися, підтримувати, вертатися всі. От, подивимося, хто тут є. Є мої дівчата, брати прийшли, всі були на сілі над грушою. Рубан бігає, жим робить. А, вже французький робить. Я тут роблю під наклоном жим. Так, хлопці активно розминаються. Ну, що, хватить, не ходити не треба.